Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди навіть посеред бурі залишаються спокійними, а інші руйнуються під тягарем власних помилок? Чому одні знаходять шлях до благословення, а інші роками ходять по колу? Друзі, сьогодні я відкрию вам те, про що багато хто чув, але надто мало людей по-справжньому зрозуміли. Я говоритиму про мудрість, людині, якій Бог дав більше розуміння, ніж будь-кому на землі. Я говоритиму про Соломона. Але ось що важливо. Це не просто стародавні поради. Це ключі, які можуть відкрити двері у ваше майбутнє. І якщо ви дослухаєтеся до кінця, деякі речі у вашому житті більше ніколи не будуть такими, як раніше. Тому прямо зараз підпишіться на канал, щоб не пропустити найцінніше, і напишіть у коментарях: «Господи, даруй мені мудрість». Бо те, що починається зараз, може стати початком вашого духовного пробудження. Я служитель Божий. І за багато років я бачив людей, які втрачали все через одну помилку. Але також бачив тих, кого одна мудра думка рятувала від прірви. Перша порада Соломона звучить просто, але вражає своєю силою. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Приповісті 4.23. Запам'ятайте це. Усе починається із серця. Не з грошей, не зі зв'язків, не з обставин. Саме із серця. Якщо всередині живе образа, вона зруйнує мир. Якщо живе заздрість, вона отруїть радість. Якщо живе страх, він скує майбутнє. І саме тут починається головне. Ворог вашої душі завжди намагається отримати доступ не до ваших рук, а до вашого серця. Бо якщо він заволодіє серцем, він вплине на кожне ваше рішення. Чи не тому сьогодні так багато людей почуваються втраченими? Вони захищають будинок, рахунок у банку, майно, але забувають охороняти власне серце. Друга порада Соломона звучить ще гостріше. Страх Господній – початок мудрості. Приповісті 9.10. І тут багато хто робить помилку. Люди думають, що мудрість приходить через вік, освіту чи досвід. Але Соломон говорить про щось набагато глибше. Він говорить про благоговіння перед Богом. Я пам'ятаю чоловіка, який був успішним, заможним, впливовим. Йому здавалося, що він контролює все. Але коли прийшла біда, усе розсипалося за лічені місяці. Тоді він зрозумів те, чого не міг зрозуміти роками. Без Бога людська сила – лише тінь. Але ось що важливо. Іноді Бог допускає труднощі не для того, щоб покарати нас, а щоб повернути до істини. Якщо ці слова торкаються вашого серця, поставте вподобайку та напишіть у коментарях: «Я довіряю Богові». Бо попереду на нас чекає одна з найсильніших порад Соломона, яка здатна перевернути ваше мислення. Третя порада Соломона звучить майже як попередження. Гордість перед загибеллю, а пихатість перед падінням. Приповісті 16.18. Скільки людей втратили сім'ю через гордість, скільки зруйнували дружбу, скільки втратили покликання. Запам'ятайте це. Диявол не завжди приходить через очевидний гріх. Часто він приходить через гордість, яка непомітно оселяється в серці. Людина починає думати, що вже все знає, що їй більше не потрібна порада, що вона сильніша за інших. І саме тут починається головне. Падіння майже завжди починається задовго до того, як його бачать інші люди. Воно починається всередині. Соломон знав це краще за багатьох. Він бачив велич царств, бачив багатство, бачив славу, але також бачив, як усе це може зникнути через одне неправильне рішення. І чи не тому сьогодні Бог знову нагадує нам про смирення? А тепер четверта порада, яка для багатьох стане справжнім откровенням. Соломон сказав: «Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на власний розум». Приповісті 3.5. На перший погляд це звучить просто. Але чи справді ми так живемо?
Коли приходять проблеми, ми починаємо рахувати власні сили. Ми шукаємо людські рішення. Ми панікуємо. Ми втрачаємо мир. Але Бог каже: «Довірся мені». І саме тут починається найбільша боротьба віри. Бо довіряти Богові тоді, коли все добре, легко. А що робити тоді, коли навколо темрява? Коли відповідей немає? Коли здається, що небо мовчить? Саме в ці моменти народжується справжня віра. І зараз я хочу сказати вам дещо дуже важливе. Наступні поради Соломона стають ще глибшими, ще сильнішими і ще більш несподіваними. Вони відкривають приховані закономірності життя, які більшість людей ніколи не помічає. Підпишіться на канал, щоб не пропустити продовження. І напишіть у коментарях: «Господи, навчи мене Твоєї мудрості». Найсильніше відкриття ще попереду. П'ята порада Соломона може здатися простою, але саме її більшість людей порушує щодня. Він сказав: «Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово образливе гнів викликає». Приповісті 15.1. Подумайте лише на мить, скільки конфліктів починалися з одного необережного слова, скільки родинних ран не загоюються роками через кілька секунд гніву. Я бачив людей, які роками молилися про благословення, але власним язиком руйнували те, що Бог хотів збудувати. Але ось що важливо. Диявол знає силу слів. Саме тому він так часто підштовхує нас говорити в стані образи, страху чи роздратування. Запам'ятайте це. Слова мають вагу. Вони можуть підняти людину з відчаю або занурити її в темряву. І саме тут починається головне. Мудра людина не та, яка багато говорить, а та, яка знає, коли потрібно мовчати. Чи не тому сьогодні Бог нагадує вам про силу ваших слів? Шоста порада Соломона торкається того, що приховано від людських очей. Він сказав: «Бо які думки в душі його, такий і він». Приповісті 23.7. Багато хто намагається змінити своє життя ззовні. Люди змінюють роботу, місце проживання, коло спілкування. Але проблема часто залишається. Чому? Тому що справжня битва відбувається в думках. Якщо людина постійно думає про поразку, вона починає жити як переможена. Якщо вона вірить у страх, страх стає її господарем. Але якщо серце наповнюється Божою істиною, починається внутрішнє оновлення. І саме тут починається головне. Ворог хоче контролювати ваші думки, тому що через них він намагається контролювати ваше майбутнє. Чи не помічали ви, як одна негативна думка здатна зіпсувати цілий день? А тепер уявіть, що відбувається, коли людина роками живе під владою таких думок. Саме тому мудрість Соломона сьогодні звучить так актуально. Сьома порада Соломона відкриває одну з найнебезпечніших пасток життя. Він говорить: «Лінивий бажає, та нічого не має, а душа працьовитих насититься». Приповісті 13.4. Ми живемо у світі, де багато людей мріють про великі зміни, але мало хто готовий діяти. Вони чекають ідеального моменту, чекають знаку, чекають, поки зникнуть труднощі. Але життя проходить, роки минають, можливості зникають. Запам'ятайте це. Бог благословляє не лише молитву, а й вірність у діях. Соломон не говорить, що праця завжди легка. Навпаки, він нагадує, що справжній успіх народжується через наполегливість. Але ось що важливо. Часто найбільше диво відбувається саме тоді, коли людина вже готова здатися, але робить ще один крок вперед. Можливо, саме зараз хтось із вас стоїть на межі відмови від своєї мрії. Не здавайтеся, бо наступний крок може змінити все. Восьма порада Соломона звучить як справжнє духовне попередження. «Хто ходить із мудрими, стане мудрим, а товариш нерозумних зазнає шкоди». Приповісті 13.20. Подумайте про людей, які вас оточують.
Хто впливає на ваші рішення? Хто формує ваші погляди? Хто говорить у ваше життя щодня? І саме тут починається головне. Дуже часто наше майбутнє визначають не великі події, а звичайне оточення. Одні люди надихають нас ставати кращими, інші непомітно тягнуть вниз. Соломон зрозумів це ще тисячі років тому. Він знав, що серце людини поступово стає схожим на тих, кого вона слухає найчастіше. Але ось що важливо. Якщо ви хочете нового життя, іноді потрібно наважитися змінити коло впливу. Це нелегко, це боляче, але часто саме там починається справжнє зростання. 9-та порада Соломона наближає нас до дуже важливого відкриття. Він сказав: «Краще трохи зі страхом Господнім, ніж великий скарб і тривога з ним». Приповісті 15:16. Сучасний світ переконує людей, що щастя можна купити, що достатньо мати більше грошей, більше речей, більше влади. Але чому тоді так багато заможних людей не мають миру? Чому навіть великі досягнення не можуть заповнити порожнечу в серці? Соломон мав багатство, про яке більшість людей навіть не могла мріяти. І саме він говорить: справжня цінність не в скарбах. Справжня цінність у стосунках із Богом. І зараз я хочу, щоб ви уважно прислухалися, тому що наступні поради Соломона стають ще гострішими. Вони торкнуться прихованих страхів, таємних слабкостей і рішень, які визначають долю людини. Якщо ви відчуваєте, що ці слова говорять саме до вас, підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Я обираю Божу мудрість», бо найсильніші відкриття ще попереду. 10-та порада Соломона проникає просто в серце людської тривоги. Він сказав: «Надія, що довго не здійснюється, томить серце, а бажання, що збувається – дерево життя». Приповісті 13:12. Скажіть чесно, чи бувало у вашому житті так, що ви молилися місяцями або навіть роками, але відповідь не приходила? Ви чекали змін, чекали зцілення, чекали прориву, і з кожним днем ставало дедалі важче. Але ось що важливо. Бог працює навіть тоді, коли вам здається, що нічого не відбувається. Найнебезпечніший момент – це не коли людина переживає труднощі. Найнебезпечніший момент – коли вона втрачає надію. Саме тоді ворог починає нашіптувати: нічого не зміниться. Але Божа мудрість говорить інакше. Запам'ятайте це. Затримка не означає відмову. Якщо Бог дав обітницю, Його слово не повернеться марним. І, можливо, саме зараз, коли ви майже втратили віру, Господь уже готує відповідь, яку ви навіть не могли уявити. 11-та порада Соломона стосується того, що люди часто недооцінюють. Він сказав: «Хто стереже свої уста, той береже душу свою». Приповісті 13:3. Скільки бід приходить через необдумані слова, скільки можливостей закривається через язик, який випереджає мудрість. Я пам'ятаю людей, які роками будували довіру, але втрачали її за одну хвилину. І саме тут починається головне. Слова відкривають двері або закривають їх. Вони можуть привести благословення або проблеми. Але ось що важливо. Соломон говорить не лише про спілкування з людьми. Він говорить і про те, як ми говоримо про себе. Дехто щодня повторює: «У мене нічого не вийде, я не зможу, я слабкий». А потім дивується, чому життя стає схожим на ці слова. Запам'ятайте це. Говоріть те, що узгоджується з Божою істиною, а не з вашим страхом. 12-та порада Соломона звучить як сигнал тривоги для кожної людини. Він сказав: «Перед погибеллю серце людини стає гордим». Приповісті 18:12. Чому Бог так часто попереджає про гордість? Тому що вона приходить непомітно. Вона не стукає у двері, вона не кричить про себе. Вона тихо оселяється в серці.
Людина починає думати, що вже не потребує Божого керівництва, що вона сама знає правильний шлях. Але саме тут починається головне. Багато катастроф починалися не з великого гріха, а з маленької гордості. Соломон бачив це у царях, правителях і звичайних людях. Він знав, коли людина перестає слухати Бога, вона починає слухати власні ілюзії. Але ось що важливо. Бог дає благодать смиренним. Саме смирення відкриває двері для Божої сили. І, можливо, зараз Господь закликає когось із вас не доводити свою правоту, а схилити серце перед ним. 13-та порада Соломона може змінити ваше ставлення до труднощів. Він сказав: «Бо кого Господь любить, того карає». Приповісті 3.12. Багато людей думають, що будь-яка проблема означає Божу відсутність. Але що, якщо все навпаки? Що, якщо деякі випробування приходять не для руйнування, а для очищення? Подивіться на золото. Воно проходить через вогонь, щоб стати чистішим. Так само і людина. Але ось що важливо. Коли ми перебуваємо посеред бурі, нам важко це зрозуміти. Ми бачимо біль, ми бачимо сльози, ми бачимо втрати. Але Бог бачить результат. Він бачить людину, якою ви станете після випробування. Запам'ятайте це. Не кожна буря приходить, щоб потопити ваш човен. Деякі бурі приходять, щоб навчити вас ходити по воді. І саме тут починається головне. Найбільше духовне зростання часто народжується у найтемніші моменти життя. 14-та порада Соломона наближає нас до однієї з найглибших істин. Він сказав: «Є дорога, яка здається людині простою, та кінець її – дорога до смерті». Приповісті 14.12. Я хочу, щоб ви зараз задумалися. Скільки разів люди обирали легкий шлях лише тому, що він був легким? Скільки разів вони нехтували Божими попередженнями, думаючи, що все буде добре? Але потім приходили наслідки. І саме тут починається головне. Не все, що виглядає правильним, є правильним. Не все, що здається привабливим, веде до життя. Соломон ніби кричить через століття: «Будьте обережні». Але ось що важливо. Попереду нас чекають ще більш приголомшливі поради. Вони відкриють приховані закони духовної боротьби. Пояснять, чому одні люди перемагають, а інші застрягають у власних помилках. Якщо ви відчуваєте силу цих слів, підпишіться на канал прямо зараз і напишіть у коментарях: «Господи, веди мене Твоїм шляхом». Бо найважливіше відкриття Соломона ще попереду. 15-та порада Соломона відкриває одну з найбільших таємниць духовного життя. Він сказав: «Добре ім'я краще за велике багатство». Приповісті 22.1. Зупиніться на мить і подумайте, що залишиться після вас через 10, 20 або 50 років? Гроші можуть зникнути. Майно може перейти до інших. Посади та титули забудуться. Але репутація здатне пережити покоління. Але ось що важливо. Добре ім'я будується роками, а руйнується за хвилини. Саме тому Соломон нагадує нам про чесність, вірність і правдивість. Запам'ятайте це. Коли ніхто не бачить ваших вчинків, Бог усе одно бачить. І саме тут починається головне. Справжній характер проявляється не тоді, коли на вас дивляться люди, а тоді, коли ви залишаєтеся наодинці зі своїм вибором. Можливо, зараз Господь говорить до когось із вас: бережи своє добре ім'я більше, ніж будь-які земні здобутки. 16-та порада Соломона торкається страху, який мучить мільйони людей. Він сказав: «Страх перед людиною ставить пастку, а хто на Господа надіється, той буде безпечний». Приповісті 29.25. Як часто ми приймаємо рішення через страх чужої думки? Ми боїмося осуду, боїмося критики, боїмося не сподобатися іншим. І через це втрачаємо можливості, які дає Бог.
Але ось що важливо. Коли людина починає жити заради схвалення людей, вона стає їхнім заручником. Соломон попереджає – це пастка. І саме тут починається головне. Свобода приходить тоді, коли ви більше боїтеся втратити Божу волю, ніж людське схвалення. Подумайте, скільки благословень чекають на вас по той бік цього страху? Скільки дверей відкриється, коли ви перестанете озиратися на думку натовпу і почнете слухати голос Бога? 17-та порада Соломона звучить як ключ до справжнього миру. Він сказав: «Веселе серце лікує, а пригнічений дух сушить кості». Приповісті 17:22. Багато людей сьогодні живуть у постійній напрузі. Вони прокидаються зі страхом і засинають із тривогою. Але Соломон відкриває дивовижну істину. Стан вашого серця впливає навіть на ваше тіло. Запам'ятайте це. Радість – це не просто емоція, це духовна сила. Але ось що важливо. Справжня радість не залежить від обставин. Вона народжується з довіри Богові. Саме тому апостол Павло міг радіти навіть у труднощах. Саме тому віруючі знаходили мир навіть посеред переслідувань. І саме тут починається головне. Диявол хоче вкрасти вашу радість, тому що знає, людина без радості стає слабшою. Не дозволяйте йому цього. Бережіть своє серце. 18-та порада Соломона розкриває небезпеку, яку багато хто не помічає. Він сказав: «Хто сіє неправду, той пожне біду». Приповісті 22:8. Світ часто намагається переконати нас, що наслідків можна уникнути, що можна обдурити, схитрувати, піти легшим шляхом і залишитися безкарним. Але Божа мудрість говорить зовсім інше. Все, що людина сіє, рано чи пізно повертається до неї. Але ось що важливо. Цей закон працює не лише щодо поганого. Він працює і щодо доброго. Якщо ви сієте любов, вона повернеться. Якщо сієте милість, вона повернеться. Якщо сієте вірність, вона повернеться. І саме тут починається головне. Ваше майбутнє багато в чому формується насінням, яке ви сієте сьогодні. Яке насіння ви залишаєте після себе? Який урожай виросте з ваших сьогоднішніх рішень? 19-та порада Соломона підводить нас до надзвичайно важливого відкриття. Він сказав: «Багато задумів у серці людини, та виповниться тільки задум Господній». Приповісті 19:21. Людина може будувати грандіозні плани, вона може прораховувати кожен крок. Але життя знову і знову доводить: останнє слово належить Богові. І саме тут починається головне. Найбільший мир приходить тоді, коли ми перестаємо боротися з Божою волею і починаємо співпрацювати з нею. Але ось що важливо. Попереду залишилися останні, найпотужніші поради Соломона. Саме вони зберуть воєдину всю мудрість, про яку ми говорили. Саме вони відкриють відповідь на запитання, чому одні люди залишаються сильними навіть у найтемніші часи. Якщо ці слова торкнулися вашого серця, обов'язково підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Я довіряю Божому плану». Бо фінал цієї подорожі мудрістю Соломона буде справді незабутнім. 20-та порада Соломона може змінити все ваше бачення життя. Він сказав: «Милосердний до бідного позичає Господеві, і він віддасть йому за його добродійство». Приповісті 19:17. Подумайте про це. Коли ви допомагаєте людині, яка не може вам віддячити, Бог вважає це особисто прийнятим даром. Я бачив людей, які віддавали останнє, але дивним чином ніколи не залишалися без Божої підтримки. Але ось що важливо. Милосердя – це не лише про гроші. Це про увагу, про підтримку, про добре слово, про молитву за того, хто вже не має сил молитися сам. Запам'ятайте це. Серце, наповнене співчуттям, завжди ближче до Божого серця. І саме тут починається головне. Коли людина живе лише для себе,
її світ стає маленьким. Але коли вона починає жити для Божих цілей, її життя набуває вічного значення. І ось 21-ша, остання порада Соломона. Саме вона завершує всю цю дивовижну подорож мудрістю. Він сказав: «Бійся Бога та виконуй Його заповіді, бо в цьому все для людини». Еклезіаста 12:13. Після величезного багатства, після слави, після влади, після досвіду, якого не мав майже ніхто на землі, Соломон приходить до одного висновку. Не до сотні висновків, до одного, найважливішого. Усе життя людини набуває сенсу лише тоді, коли вона живе з Богом. Усе інше минає, усе інше залишається позаду. Але стосунки з Господом мають вічну цінність. І саме тут починається головне. Мудрість Соломона – це не просто набір корисних порад. Це запрошення повернутися до джерела життя. До Бога, який створив вас, знає вас і любить вас більше, ніж ви можете уявити. Можливо, зараз хтось слухає ці слова і відчуває дивне хвилювання в серці. Наче Бог говорить саме до нього. Наче всі ці поради були адресовані особисто йому. Якщо це так, не ігноруйте цей момент. Бо дуже часто Господь приходить не через гучний грім і не через надзвичайні знаки. Він приходить через тихий поклик серця. Але ось що важливо. Кожна почута істина накладає відповідальність. Тепер ви знаєте більше. Тепер ви почули мудрість, перевірену тисячоліттями. І запитання вже не в тому, чи працюють ці принципи. Запитання в тому, чи готові ви жити відповідно до них. Запам'ятайте це. Знання без дії не змінює життя. Лише застосована мудрість приносить справжню трансформацію. Сьогодні ми пройшли шлях через 21 пораду наймудрішої людини свого часу. Ми говорили про серце, про слова, про гордість, про смирення, про працю, про страх, про віру, про милосердя і про Божий задум. Але якщо об'єднати все це в одне речення, воно звучатиме так: довіряйте Богові більше, ніж власним почуттям, страхам і сумнівам. Саме це Соломон намагався передати наступним поколінням. Саме це Бог нагадує нам сьогодні. І саме тут починається головне. Можливо, ваші обставини ще не змінилися. Можливо, у відповіді на всі запитання ще не прийшли. Але якщо ваше серце сьогодні стало ближчим до Господа, то найважливіша зміна вже почалася. І тепер, друзі, перед завершенням я хочу поставити вам одне останнє запитання. Яка з 21 поради Соломона найбільше торкнулася вашого серця? Яка змусила вас замислитися? Яка відкрила вам очі на те, чого ви раніше не помічали? Напишіть свою відповідь у коментарях. Мені дуже важливо прочитати вашу думку. І якщо ця розповідь благословила вас, якщо хоча б одна порада дала вам надію, мудрість або нове розуміння, обов'язково підпишіться на канал просто зараз. Поставте вподобайку та поділіться цим відео з тими, кому воно може допомогти. Бо, можливо, саме через вас хтось сьогодні почує слово, яке змінить його життя. Нехай Господь благословить вас, зміцнить вашу віру, наповнить ваше серце мудрістю і веде вас своїм шляхом. А пам'ятайте, справжня мудрість починається там, де людина починає слухати Бога.